Я вітаю глядачів телеканалу «Рада», ефірі програма «Політика.UA». Гість нашого ефіру – Владислав Голуб, народний депутат України. Я вас вітаю в нашій студії. Доброго дня. Отож, тиждень перерви в пленарних засіданнях був, депутати присвятили його роботі в комітетах, фракціях і, зокрема, побували і на своїх округах, зустрічалися з виборцями. Як ви провели цей тиждень, де були, з ким спілкувалися і, насправді, з якими результатами, якщо були на окрузі, приїхали? Ну, власне, дійсно, що цей тиждень був присвячений, згідно календарного плану, роботи в комітетах. Але враховуючи те, що я буду відсутній на наступному тижні, буду брати участь в парламентській делегації Ради Європи, то, відповідно, цей тиждень я провів у себе в окрузі, в Черкаській області, 197-му виборчому окрузі, проводив особисті прийоми громадян, відвідував різні населені пункти, відтак, ну, дійсно, провів в активній депутатській роботі. Що стосується проблематики, з якою зверталися люди, то, безумовно, вона є типовою, насправді, я думаю, як для більшості моїх колег-депутатів-мажоритарщиків. Це і соціально-економічне становище, причому в загальнодержавному масштабі також люди цікавляться. Медична реформа, бо достатньо актуальне зараз це питання. Але не уникли ми якихось там локальних проблем, місцевих проблем. Суто специфічних для того округу, з якого безумовно. Ну, наприклад, наведу один із таких кричущих у мене прикладів на окрузі. От однією з функцій, да, народного депутата і взагалі парламенту є контрольна функція. І відтак депутат, особливо той, що обраний на мажоритарному окрузі, намагається контролювати використання, зокрема, публічних коштів. Або державних коштів, як їх ще називається. Тут дійсно у мене є одна з, напевно, з найкричущіших проблем на окрузі. Це коли міська влада, наприклад, місто Золотоноша, при позитивній політиці децентралізації, який вибрав центральний уряд України, вона змінила ці акценти, змінила ці поняття і думаючи, що ці кошти, які зараз є, це кошти не громади, а влади, і вони можуть використовувати у власних потребах. Ну, от наведу просто один кричущий приклад. Зараз є в цьому місті от такий достатньо скандальний об'єкт. Це ремонт колектора. Безумовно, це потрібно робити, але, вибачте, я вважаю, що це цинізм, коли наші хлопці гинуть на сході України, коли ми поклали небесну сотню на Майдані, коли, умовно кажучи, куб піску, вибачте, купується за 2700 гривень за куб, при тому, що ринкова вартість його сягає десь 60-80 гривень. Тобто, уявіть межу цього цинізму, який зараз робиться. Більше того, інша критична проблема – це, наприклад, будівництво зараз екотез. Попри те, що місцеві громадяни, мешканці міста зібрали, ну, по-моєму, якщо не помиляюсь, близько 2000 підписів заради того, щоб не будувалося це, бо це є екологічна проблема. Міська влада, на жаль, не реагує на це, бо там є корупційна складова. Ви сказали, що окрім представницької маєте ще й контрольну функцію, зокрема на своєму окрузі. Хотілося б зрозуміти, окрім того, що ви заявляєте про такі факти на нашому телеканалі, ви зверталися з відповідним поданням або до компетентних органів, які могли б втрутитися і зарадити цій проблемі, якщо дійсно вона виходить, має такі масштаби, як ви кажете? Безумовно, відкриті кримінальні провадження, далі вже питання до правоохоронних органів. Бо, ну, як ви знаєте, що народний депутат вже не може впливати на слідство. Тобто це вже компетенція правоохоронних органів, відкриті ряд кримінальних проваджень. Тобто відповідні запити ви також зверталися? Звичайно, абсолютно. Да, ну, бо це є моя функція. Знаєте, от я нещодавно прочитав дуже цікавий твір, називається «Детокс», спілкування з філософом. Це з сенатором голландського уряду. І одна така фраза, дуже типова для української політики, я там знайшов, що коли ми бачимо проблему, то є два шляхи. Або промовчати і намагатися домовитися, і потім, умовно кажучи, бути переобраним, чи навпаки зорієнтувати на проблему, заакцентувати на проблему, і, на жаль, мати певні там такі дискусійні питання. Тому я пішов другим шляхом, бо я вважаю, що ми не таку країну маємо будувати, як дехто на місцевому рівні намагається побудувати. Для того, щоб ніхто не вишукував і не вигадував велосипед, і не вишукував свої способи, наприклад, боротьби з тими проблемами або з тими порушеннями, які виявляються, ну, принаймні на державному рівні, в рамках державної політики, зараз роблять досить такі відкриті механізми, інструменти, які дозволять контролювати владу не лише депутатів,
депутатам, але й громадськості. Я говорю зараз про електронне врядування і на рівні навіть державних закупівель, використання державних коштів, як правило, це повинно все бути інформацією публічною, доступною і зрозумілою. Що на сьогодні в цьому напрямку робиться, зокрема, на вашому окрузі? Ну, безумовно, от, якби не та ж сама система ProZorro, закупівля за публічні кошти, за державні кошти, відповідне проведення тендерів, то всі ці проблеми були б замовчені. Їх практично б неможливо було б знайти, тому що будь-який кошторис був би закритий, ніхто б нічого не знав. А от за рахунок цих дійсно відкритості, публічності, які вводить вже центральна влада, і то, ну, вибачте, певним місцевим владцям стає некомфортно жити, бо абсолютно простий громадянин може зайти в інтернет, проконтролювати будь-який етап використання публічного. Тобто ця інформація доступна, можна її співставити. Більш того, є єдиний державний реєстр судових рішень. Зокрема, і там можна знайти ряд судових рішень, де зафіксовані вже ті речі, про які я говорю. Ну добре, наголосили на проблемах. Хотілося б, розпочинаючи нашу програму, ви сказали, що ви зустрічалися з виборцями, як правило, вони говорять і наголошують на тих питаннях, які їх найбільше цікавлять, і це насамперед ті питання, які безпосередньо їх стосуються. Наприклад, земельна реформа, пенсійна реформа – це ті питання, які до кінця сесії можуть стояти в порядку денному, і вони досить активно зараз дискутуються як на найвищих рівнях, так і загалом серед людей. Як вони сприймають загалом ці новації і напрямки такої законотворчої діяльності? Ви знаєте, тут є одна проблема, яку, на жаль, недооцінює трохи центральна влада – це комунікаційна політика. З людьми потрібно говорити. Бо дуже багато чого люди просто не знають, б в зв'язку з відсутністю інформації не розуміють, і є таке от певне несприйняття певних процесів. Це стосується і там пенсійної реформи, і медичної реформи. Але що приємно, то що от люди розділяють мою позицію, бо це безумовно архіважливі реформи, і земельна, і медична, і пенсійна. Але от для мене особисто вони десь там, ну, вибачте, можливо, звучить не дуже правильно, але десь там трохи нижче стоять в пріоритетності. Бо я розумію, і люди з цим насправді от на місцях погоджуються, що без належного реформування судової гілки влади, яку б ми не прийняли земельну реформу, все буде закінчуватись в судах, і невідомо, чия земля буде в ітозі, яким чином, де вона буде. Тобто правду все одно в суди прийдуть шукати? Безумовно. Ну, так, ну, так побудована система стримань і противаг у будь-якій влади. Тому, поки ми не наведемо лад, безумовно, в судовій гілці влади, ми можемо дуже класну реформу зробити, модель там земельної реформи, але все одно ми будемо мати дуже великі ризики того, що на рівні судової гілки влади це буде знівельовано, і що саме страшне, у людей почнеться отака відторога від цього, тобто почнеться несприйняття будь-яких позитивних процесів, які буде діяти центральна влада. Якщо говорити саме про процес вдосконалення або судової реформи загалом, то якраз питання, які стосуються ці тематики і стоятимуть в порядку денному, принаймні заявлені на Погоджувальній раді. От які безпосередньо із них можуть порушуватись уже в контексті цього тижня? Ну, я так розумію, що, скоріш за все, буде спроба вчергове провести закон про Конституційний суд. І конституційне провадження. Ну, от це ми можемо окремо проговорити, насправді, що таке підмінне поняття і як це використовується в Верховній Раді. Ну і другий момент, скоріш за все, буде спроба прийняти, хоча в першому читанні, так звані процесуальні кодекси в новій редакції. Ну так, це для... Якщо зміни чи нову редакцію? Ні, це нові редакції в три кодекси, плюс зміни до кримінально-процесуального кодексу. Якщо я не помиляюсь, законопроект містить більше 800 сторінок. Мені важко уявити людину, яка не просто проаналізує, навіть суперфахівець цей, хоча б прочитає цей законопроект для того, щоб свідомо приймати рішення для першого читання. А далі саме ж важливо, далі буде підготовка до другого читання. А тепер уявіться, 14 діб для того, щоб підготувати свої правки. Ну, я не знаю, в який спосіб треба досить зробити. Досить стислі терміни, ви вважаєте? Ну, безумовно. Чому? Але ну, насправді тут інша річ. Те, що це законодавство треба приймати, для мене це є безумовно. Більш того,
Навіть той же законопроект про процесуальні кодекси, так званий, він носить дуже ряд дуже добрих прогресивних новел. Ще один момент, безумовно, треба сказати, що без прийняття цих процесуальних кодексів не запрацює Верховний суд України. Бо це є вимога Конституції, це є вимога нового закону про судоустрій та статус суддів. Це практично головний старт тим змінам, які були внесені до Конституції, саме на рівні через Верховний суд. Да, один з основних стартів. Але, розумієте, все ж таки предмет регулювання у цивільного кодексу і адміністративного кодексу, ну, цивільно-процесуального кодексу і кодексу адміністративного судочинства, він абсолютно різний. Я не розумію, яким чином потрібно було його в один законопроект. Я розумію політичний мотив, безумовно, але я точно не розумію, як юрист, фаховий мотив цього. Тому я все ж таки сподіваюся, що у ініціаторів зазначеного законопроекту вистачить здорового глузду і бажання заради того, щоб дійсно запустити подальші кроки в судовій реформі, перевнести зазначені законопроекти в належний спосіб, коли кожен окремий кодекс буде розглядатися окремо. Ну, дійсно, ви можете професійно на ці теми говорити, оскільки ви працюєте у профільному парламентському комітеті безпосередньо. Ви сказали, мало хто із юристів може зрозуміти, як так зробити, або загалом за такий короткий час ознайомитись з таким документом. Ви маєте варіант такого документу? Ви вже ознайомилися? Ні, безумовно, він зареєстрований на сайті Верховної Ради. Я ж знову ж таки, якби я з ним не ознайомився, я б вам, напевно, не зміг би сказати, що там є ряд дуже позитивних, дуже прогресивних, новаторських моделей для здійснення судочинства в Україні. Тобто практично часу для того, щоб вносити зміни, у вас було достатньо, скільки ви кажете, що ви з ним ознайомилися? Ми ще не прийняли в першому читанні. Давайте, є процедура, все ж таки, певне прийняття законопроєктів у Верховній Раді. Але, знову ж таки, я вважаю, що це абсолютно неправильно, тому що цими ж самими законами, це ж не тільки обмежується процесуальними кодексами, цим самим законопроєктом вносяться і зміни до іншого ряду законодавства. Тому тут важливо, насправді, щоб ми все ж таки чесно відповіли друг другу, чи нам головне прийняти ці законопроекти в тому вигляді, як вони є, чи все ж таки запустити судову реформу, щоб дійсно Верховний суд отримав вже можливість працювати на новій основі. Ну, точніше, як? Сам Верховний суд почне працювати. А якщо будуть прийняті ці процесуальні кодекси, вони будуть обов'язкові до виконання всіма судовими. Насправді, це зараз можуть бути ухвалені ті інструменти, які будуть знаходитися в функціях Верховного суду, які дозволять реально змінити картину судочинства? Ну, це ж не тільки Верховного суду. Знову ж таки, будь-який процесуальний кодекс, чи то господарсько-процесуальний, чи то цивільно-процесуальний, чи кримінально-процесуальний кодекс, він регулює процес відповідного судочинства. Відповідно, господарський, цивільний, кримінальний, які є принцип судочинства. Тому без процесу ми не отримуємо дієвої судової... Наскільки кардинальними будуть такі зміни? Як ви вважаєте? От ви кажете, що це практично певна арифметика зараз ухвалюється для судочинства, тобто ті правила, за якими тепер будуть діяти вже. Правильно все. І більш того, вони, її знову ж таки підкреслюю, при всьому нерозумінні, навіщо було внесити в такий спосіб, хочу підкреслити, що насправді в тілі законопроекту є ряд дійсно прогресивних норм. Але, знову ж таки, є ряд норм, які потребують додаткового регулювання. Як в комітеті проходило обговорення і за яким сценарієм або з яким висновком вони ці документи вийшли з комітету? В комітеті вони проходили дуже-дуже швидко. Це було для мене велике здивування, що комітет прийняв рішення, я не пам'ятаю, по-моєму, простої більшості, там трошки від кворуму, рекомендувати Верховній Раді прийняти його за основу, і далі відправити на друге читання. Тому якоїсь фахової дискусії в комітеті ще не було. Хоча, з іншої сторони, навіть ті ж самі підкомітети, немає одного підкомітету, який би розглядав ці законопроекти. Так чи інакше, це стосується декількох підкомітетів. І системної роботи злагодженої ми, напевно, навряд ще зможемо отримати, коли законопроект буде в такому вигляді, як він є. Загалом маємо уже ті правила, які були ухвалені на рівні змін до Конституції в частині правосуддя. Як насправді ви оцінюєте той процес, який розпочався, процес реформування? І от зараз іде узгодження, все, що
що стосується роботи Верховного суду? Як відбувається і кадрове питання, і загалом весь процес? Ви знаєте, я буду з вами відвертий. Мені дійсно хотілося б побачити більш кращий результат. Бо ми всі були свідками того, яким чином, коли Громадська рада доброчесності знаходила, ну, певні, так скажемо, сумнівні моменти, давайте так висловимося, у кандидатів на посаду судді. Певні зауваження до тих чи інших кандидатур. Особливо все, що стосується способу життя. То, на жаль, Вища кваліфкомісія суддів, вона так звана долала умовно, називаємо вето це. І достатньо ряд одіозних людей, які навіть зараз представлені судової гілки влади і всі знають, які рішення виносилися, наразі і далі претендують. Я вважаю, що це підриває довіру. Це підриває саму довіру до всього системи судочинства. Бо наведу, часто наводять цей приклад, але в даному випадку він буде дуже такий правильний, я вважаю, що от якщо в діжку з свіжими огірками кинути солоний огірок, то вони всі потім рано чи пізно стануть солоним. Тому тут важлива ця складова, щоб дійсно ми отримали якісний, професійний, незалежний, фаховий Верховний суд. А ще більш для мене критично, щоб на кінець Україна все ж таки отримала, згідно закону України про судоустрій та статус суддів, Вищий антикорупційний суд України, бо корупція – це є внутрішнім ворогом України. От ми на початку програми про це говорили. І без створення саме такого механізму, спеціалізованого суду? Так. Згідно статті 31 закону про судоустрій та статус суддів, він передбачений як суд першої інстанції. Тому, коли я чую, що там давайте створимо при діючих судах якісь антикорупційні палати, це абсолютно не відповідає вимогам діючого законодавства України. Яке вже, до речі, було прийнято цим скликанням Верховної Ради і підписано цей законопроект із президентом, який подалі став відповідно законом. Тому давайте створимо цей Вищий антикорупційний суд для того, щоб, бо суспільство бачить насправді от роботу тих же самих новостворених правоохоронних органів, зокрема Національне антикорупційне бюро. Але після того, ми ж були всі свідками того, що там відбувалося в судовій гілці влади. Тому для того, щоб ми не були, щоб ми не отримали зневіри людей взагалі в можливість влади боротися з корупцією, то я вважаю, що Верховна Рада повинна якнайшвидше все ж таки виконати ті зобов'язання, які вона взяла при прийнятті змін до Конституції частини правосуддя. І ще одне питання, яке активно обговорювалося минулого тижня, це питання щодо можливості зміни формату АТО і появи у Верховній Раді документу, який мав би прописати правила реінтеграції тих частин Донецької, Луганської областей, які сьогодні Україна не контролює. От яке продовження загалом матиме це питання цього тижня? Ну, ви знаєте, я тут керуюся більшими якимись такими лімітовими витоками інформації, бо по великому рахунку, от я сьогодні тільки побачив, що там діє якась робоча група зі складу народних депутатів коаліції. Мені просто цікаво тоді, а ми інших депутатів тоді не залучаємо, чи в яким спосіб далі приймати, бо Тобто вас цікавить, хто входить до цієї групи? Ні, мене не цікавить, я знаю, просто мені цікавить механізм, бо шкода, що такі речі не приймаються в Верховній Раді на дискусійній площадці Верховної Ради, щоб робоча група створена десь, але не в Верховній Раді, коли кожен міг бути долученим до цього процесу. Ось, а наразі, я відчуваю, що просто умовно там зареєструють законопроект, і ми вже по факту отримуємо якийсь готовий документ, в який внести зміни буде достатньо важко. Але що стосується необхідності прийняття зазначеного законопроекту, я вважаю, що це питання навіть уже перезріло. Тому що треба було його приймати в 2014 році, коли тільки почалося ця антитерористична операція, бо тут є дуже багато складових таких рівнів. Ну, по-перше, з терористами довго так не борються. По-друге, все ж таки, при антитерористичній операції залучені Збройні Сили України. І ми маємо захистити наші війська з точки тобто зору... їхній статус, функції, так, повноважень. Так, юридичної позиції. Бо тут є питання щодо міжнародного гуманітарного права і, на жаль, я все ж таки вірю, що Україна колись стане частиною Міжнародного кримінального суду, і ми ратифікуємо Римський статут. І отут можливе без впорядкування статусу Збройних сил України в участі в антитерористичній організації, ми, на жаль, можемо поставити під дуже великий ризик цих хлопців.
Тому це дуже важливо, що все ж таки цей закон був прийнятий. Я сподіваюся, що він буде в належний спосіб, ну, все ж таки ми отримаємо належну редакцію. Але саме головне для мене тут те, щоб тут було якнаймога менше політики. Бо якщо тут почне політика відігравати таку лідируючу роль, ми не отримаємо якісний законопроект. Ну, на жаль, це ми були свідками по ряду інших законопроектних роботи в Верховної Ради. Ось. І саме головне, ми маємо все ж таки відповісти людям, які зараз знаходяться поки що не на підконтрольній українській владі території на Донецькій, Луганській області. І обов'язково ми маємо казати і про Автономну Республіку Крим. Яким чином ми будемо повертати Україну на їх територію? Тобто, бо просто реінтегрувати цього ж недостатньо, да, от поновити кордони державні, це обов'язково мова. Але архіскладна проблема буде повернути туди Україну на цю територію. І, тобто, суспільство має отримати відповідь, чи є у влади стратегія реінтеграції цих територій. І я сподіваюся, що з, ну, відповідно з реєстрацією, давайте так поки скажемо, цього законопроекту, ми зможемо все ж таки говорити про те, що влада розуміє, в який спосіб вона буде повертати Україні ті територіальну цілісність і поновлювати повністю весь державний суверенітет на всю територію. Це свого роду така стратегія, яка буде зафіксована на рівні закону. Я сподіваюся на це. Ну, знову ж таки, я керуюся виключно дуже лімітованими витоками інформації, які є зараз в інтернеті. Владислав Голуб, народний депутат України, був гостем нашого ефіру. Дякую вам за візит до студії. Дякую за запрошення. Дякую всім, хто нас дивився. До зустрічі.